Сара. Що ви хочете показати? Не знаю. Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Я викликав поліцію в місто Сикиряни, Циганська долина, район Тагора, в долину смерті, які тут називають. Ну от ми з нашими поліцейськими і підемо в долину смерті. Я йду попереду, поліція йде позаду. Якщо буде розтяжка або засідка, то значить я попаду перший. Опа! Все. Слідчий відділення поліції міста Сикиряни відснімає місцевістю. Працює слідча оперативна група СОХ. Відділення поліції міста Сикиряни. І запашок тут. Чуєте запашок? У мене ніс, правда, не дуже, але запах якийсь не дуже добрий. На тошноту щось кидає. Ну от ми зараз вже вийшли з цієї долини смерті на Циганській долині в мікрорайоні Тагора в місті Сикиряни. Слідчий оперативної групи задокументував, відзняв це все. Ну я думаю, поліція буде розбиратися і наша міськрада з Василем Васильовичем Козаком теж буде розбиратися, хто що відповідає за це неподобство. І хто яке буде нести покарання, якщо взагалі воно буде. До нових зустрічей. Український журналіст Ігор Швець, Сикиряни, Чернівецька область.